Вже з водою. Криворіжці отримали воду з нового магістрального водогону. Запрацювала наразі перша ланка, але поки, кажуть у службі відновлення інфраструктури Дніпропетровщини, її достатньо, аби забезпечити мешканців добовою нормою води. Та розслаблятися не час. Над наймасштабнішим проєктом часів української незалежності працюють, не покладаючи рук, аби бути готовими до зимового сезону. Як просуваються роботи, дізнавалася Вікторія Вахрушина. Був хаос, паніка по місту, тому що всі кинулись купувати воду, і ціни піднялись в супермаркетах буквально за 5 літрів пляшку. 100 гривень була ціна 5 літрів пляшки, але потім буквально через день вже все вирівнялось, почали регіони доставляти воду, і вже місцева влада почала контролювати. Так, місцеві мешканці Кривого Рогу згадують перші дні після підриву Каховського водосховища. Безжиттєдайною виживати доводилося мешканцям і багатоквартирних, і приватних будинків. Воду давали по 2 години зранку та ввечері, і то доходила вона лише до 4-го поверху, згадує Василь. Зараз, каже, з кранів потекла, та все одно економлять життєдайно. Нам було взагалі важко, так як маленька дитина, 2-річний хлопчик, вічно вимажеться, десь там влізе. Ну, ми обходились ось баклажки, ось такими набирали. Збирали миски там, ну так, і посуду мили, получається. Важко було. Зараз набагато краща ситуація стала. Вода постійно в крані є. За лічені дні після підриву Каховського водосховища агентство відновлення розпочало будівництво нового водогону. Зазначають, якщо до катастрофи вода йшла на Кривий Ріг і до зрошувального каналу в поля, зараз напрямок змінили. І вода з Інгульця йде до Кривого Рогу і далі до Зеленодольської громади. І вже достатньо цієї нитки було, щоб наповнити старий канал протяжністю 10 кілометрів, ми його наповнили. І за 3 дні, саме на цьому місці, тут йде єднання каналу, зворошувального каналу, і каналу, який до цього питав Південне водосховище. Від насосної станції на річці Інгулець до місця скидання води у зрошувальний канал проклали понад 16 кілометрів труби. За моєю спиною нестримним потоком вода потрапляє прямо у канал, яким доходить до водосховища, фільтрується і тільки тоді потрапляє до осель криворіжців. Першу нитку водогону запустили тиждень тому. За словами служби відновлення інфраструктури області, вона дасть змогу на чверть закрити потребу в питній воді для криворіжців. Та розслаблятися не час, зазначають у службі, адже за проєктом планують прокласти не одну, а 4 нитки. Це перша нитка, яку ми проклали, вона дозволяє по проєкту доставити 100 тисяч кубічних метрів води на добу. Зараз розрахунково ми поставили розходомери, порахували, скільки води проходить. Зараз проходить у нас 106 тисяч кубічних метрів води. Водночас кипить робота і над зведенням другої насосної станції. Вона буде мати 4 основних насоси – 1 аварійний і 1 резервний. І качатиме 400 тисяч кубів води на добу. Великий об'єм води, і воду треба підіймати з відмітки наверх. Да? І ця станція буде допомагати великий об'єм води подавати далі на канал, на перекачку води. Наразі влаштовується фундаментна плита для будівлі насосної станції. На зараз проходить армування з останні етапи. Влаштовується опалуба для прийняття бетону. Всі роботи завершити планують до початку жовтня цього року. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».